Збереження інтелектуальних надбань нації – одне з головних завдань, яке стоїть перед Центром реставрації та консервації бібліотеки імені Вернадського. Нові методики з відновлення безцінних творінь вже повернули до життя сотні книжок та документів. Книги нагадують людей. Вони народжуються і помирають, проходять життєвий шлях, часом щасливий та благополучний, часом складний та трагічний, залишаючись навіки в пам'яті людства або безслідно зникаючи в лабіринтах давнини. Як і люди, книги старіють і хворіють. Ось тільки лікуватися самі вони не можуть. Надійною домівкою для зібрання тисяч унікальних видань стала за роки свого існування одна з найвеличезних книгозбірень світу – бібліотека імені Вернадського. В библиотеках, архивах и музеях и других учреждениях Украины сохраняется огромное книжное и рукописное богатство. И общая культурная ценность этих богатств очень велика. И утрата какая-либо каждого из этих изданий, она просто непоправима. Поэтому вопросу сохранности книжных и рукописных богатств Украины уделяется хранителям и фондам большое внимание. В Центрі консервації та реставрації створено науково обґрунтовану систему заходів та технологій по збереженню книжкового скарбу країни. Вивчаються властивості бумаги, її зміни в залежності від вологості, температурного та світлового режиму зберігання. Співробітники центру провели паспортизацію усіх книгосховищ, що дозволило взяти під контроль умови зберігання фондів бібліотеки. Коли поступають книги, ми заводимо на нього паспорт, оформляємо, як це все. До реставрации, после реставрации фотографии у нас делаются, это обязательно. И, конечно же, в паспорт входит полностью описание книги, как мы ее делаем, чем мы ее делаем. И это все должно входить, потому что, как художественный совет должен еще и решать, как нам ее лучше сделать, что лучше сохранить, что лучше представляет это большую ценность. Старовинні фоліанти поступають на реставрацію часто в дуже жалісному вигляді. Обгорілі сторінки, з'їдені паразитами шкіряні обкладинки, пліснявість – все це спотворює творіння, які колись вважалися предметом розкошу, а зараз взагалі не мають ціни. Головний ворог старовинної книги – це волога, як слідство виникнення грибка. Між іншим, його зразки навіть чимось привабливі і нагадують різнобарвні візерунки. Але це в лабораторних умовах, де його безжалісний норов приборками. Дай йому волю, і він залюбки знищить книгу чи документ. Ось чому науковці так ретельно вивчають цього небезпечного злочинця. Результати роботи книжкових лікарів просто вражаючі. Сотням безцінних творінь людської думки повернуте друге і, сподіваємось, довге життя. А наскільки довге – це вже залежить від людства, від нас з вами. Книжки самі не горять, їх спалюють люди без розуму. А разом з ними може водночас згоріти і вся цивілізація.